Збройний загін з 30 міліціонерів Миколаївщини відправився до зони проведення антитерористичної операції. 15 бійці окремого загону спецпризначення, у яких за плечима не одне відрядження на схід, і стільки ж необстріляних новачків-добровольців, котрі мають здобути бойовий досвід на передовій. Протягом місяця правоохоронці посилено тренувались на полігоні та відпрацьовували бойове злагодження. Для деякого з хлопців це вже шоста ротація, інші вирушили на схід уперше. Серед новачків і 33-річний Євген Хомутовський, працівник карного розшуку. На схід зголосився їхати добровольцем. Говорить, сім'я таке рішення підтримала. Хочу, щоб в країні наконец-то наступив мир, сюди не дійшло тероризм, щоб і виконати задачу. Дружина Ілона рішення чоловіка поважає. Говорить, відпускає з легким серцем, аби коханому на сході було легше. Дуже хороший суд, примірний папа, подружатель, от еталон мужчини, ідеал. Для нас він ідеал, як папа і як муж. Старший син Микита вірить, татко обов'язково повернеться живий та неушкоджений, адже подарував йому талісман. Волшебний камішок подарив мені на удачу. Я його знайшов на річці, коли купався. А що за лагерь? Волшебний камінь. Волшебний камінь. Він приносить удачу, щоб було здоров'я, успіх, ну і щоб приносив мудрость. Разом з Євгеном на схід вирушають ще 14 колег-правоохоронців, добровольців, дільничні інспектори, слідчі, працівники райвідділів міліції Миколаївщини. За три тижні до відправки у зону АТО особовий склад пройшов курс підготовки для максимально ефективного виконання завдань на сході за спеціальною системою. По спеціальній програмі пройшли навчання по діям солдата в військовому бою. Инженерная подготовка, копали окопы, устраивали блиндажи, вот, прошли в системе огневой подготовки обучение и были ознакомлены со всеми видами стрелкового оружия, вот, провели учебные и практические стрельбы с гранатометов, поствольных гранатометов. За новою системою мають підготувати ще понад 200 правоохоронців, які згодом змінять своїх товаришів у зоні проведення АТО. Для заступника командира спецроти міліції полковника Ірини Мельниченко ця ротація – шоста. Понад рік разом з хлопцями боронить рубежі на сході. Говорить, у цьому підрозділі служить вже 20 років. За новобранців спокійна, впевнена, хлопці підготовлені добре. Ребята всі розуміють, ребята грамотні, все вміють. Все знають, підтримують. У нас нету там офіцерів і нету сержантів. Там всі рівні. Це найголовніше. На сході бійці зведеного загону займатимуться охороною громадського порядку та важливих об'єктів, а також здійснюватимуть патрулювання на блокпостах. Наталія Чкалова, Роман Шкуренко, телевізійні новини Миколаївщини.